привіт! Презентую вам лот. Це куртки чоловічі бренду Привіт. В цьому лоті присутні такі дві моделі, світловідбиваючі. Такі курточки, матеріали поліестер. Ось такі кишені. З комірцем вони йдуть. Також є моделька з капюшоном. До речі, у них присутній такий захист для підборіддя. Розміру М буде дві куртки, розміру L дві куртки та розміру XL дві куртки. Такий йде капюшон. В лоті буде 6 штук, вартість 5780 гривень, а собі вартість однієї куртки всього 963 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!